Коли тобі доведеться мати справу з рослинами, з їхнім корінням, з невидимими частинами, з їхнім соком гірким, з їхніми тінями теплими, з їхнім упертим листям і високими стеблами, коли тобі трапиться доглядати за кольорами, з обожнілими травами, ніби за прапорами, за густотою і світлом, за гіркотою і солодом, за рослинним рухом, теплом і холодом, завжди пам'ятай про наші порядки і звичаї, про наші історії, що комусь видаються вбивчими, про наше небо, яке нас завжди триматиме, про наші бригади, про наші церкви з громадами, про наші таємні книги з попередженнями та строками, про веселих чоловіків, що виявилися пророками, про їхні запилені ранці з бомбами та інструментами, про захоплені ними офіси та боротьбу з конкурентами, про наші гімни та співи, які нам були за основу, про те, що все виросте, все помре і потім виросте знову, бо вся ця зелень зводиться між надбаннями і втратами, незалежно від того, хто її доглядатиме, незалежно від того, на чиїй вона території, які там у нас проблеми, що там у нас за історії, буде тягнутися вгору, наснажуватись боротьбою, наповнюючи повітря рухом, теплом, собою. Спасибо.